Дмитра Левченка гості фесту зустрічають на ура. Творчість хлопця із псевдонімом «Мітрей» знайома красноуським поціновувачам репу близько 2 років. Та сам виконавець до себе ставиться критично. Петь я не вмію, тому як-то слухав, мені подобалось, вирішив сам спробувати. Вроді як нормально виходить. Репфест створений саме для того, щоб допомогти початківцям повірити в себе. Тут можна презентувати треки і отримати оцінку глядачів та досвідчених товаришів. Вони на заході за суддів. Серед учасників – близько 20 виконавців з різних міст Луганщини. Принимают участие около 20 участников. Участники сегодня у нас прибыли не только с города Красный Луч, но и приближающих областей, таких как городов, точнее, как Троцит, Пахрушево, Івановка, а також гості із Луганська. На сцені цього разу тільки хлопці. Дівчата спостерігають із глядацької зали. Запевняють, прийшли не стільки на гарних юнаків подивитись, скільки музикою насолодитись. Просто прийшли, в общем, посмотреть, як що відбувається. Хороший, качественний реп зі смислом. Іменно не то, щоб пели то, що вже спіто кем-то, а, ну, понятно, здесь буде, скоріше всього, фристайл, авторські пісні. Хлопці очікувань панянок не обманули. Представили майже 40 треків. Володимир приїхав на фест із Луганська. Каже, не оминає нагоди взяти участь в таких заходах, тож запрошенню красноучан зрадів. Вже года 3 пишу реп, достижені які. Ну, виступав в багатьох батлах, виступав на фестах. У нас, к сожалению, мало проводят, но вот где организовывают, конечно, интересно приехать и выступать. Луганському гостю призове місце цього разу не підкорилось. За сукупністю балів за техніку, текст і загальне враження перемогу виборов краснолучанин Мітрей. На другій сходинці теж представник нашого міста – Наглий Рома. Третім став репер Кіріл Кто із Луганська. Ірина Койбіда та Марина Михайлова. Новини телекомпанії «Луч».